Підсумовуємо інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. У Львові з настанням холодів стартує опалювальний сезон. Яким він буде для мешканців, з якими можливими проблемами вони можуть зіштовхнутися? В цей період будемо говорити з нашим гостем. Пан Ігор Гук, голова правління громадської організації Інститут громадського захисту, гість нашої студії. Пане Ігоре, вітаю вас, раді бачити. Ну, власне, сьогодні вже мали би потепліти батареї, так, в помешканнях львів'ян. Чого ми можемо очікувати від цього опалювального сезону і чи, можливо, якісь проблеми вже сьогодні дають про себе знати? Я повинен сказати, що враховуючи навіть те, як проходив опалювальний сезон минулого року, то «Львівтеплоенерго» веде себе значно оптимальніше. І я розраховую, що так буде і цього року, але є питання. Є питання в тому, що коли включається тепло, в багатьох будинках, де не створені ОСББ, люди переплачують в теплі дні. Температура змінюється, і «Львівтеплоенерго» не завжди встигає відключати подачу тепла. А коли створені ОСББ, то вони самостійно регулюють подачу тепла на будинок. І, звичайно, там, де створені ОСББ, всі люди виграють. Також хочу нагадати, що зараз проходить тендер на встановлення 84 індивідуальних теплових пунктів в районі вулиці Гетьмана Мазепи. Якщо будуть встановлені ті індивідуальні теплові пункти, це додатково зменшить витрати тепла. Звичайно, там, знову ж таки, де створені ОСББ, там є можливість оптимальніше підійти до цього питання і ще більше зекономити. Наскільки прозорим буде цей тендер? Чи відомо учасників цього тендеру? Чи, можливо, там теж з'являться якісь незрозумілі речі? Ну, питання, скажу відверто, складне, тому що цей тендер проходить вже третій рік. І цього року вже пройшли два тендери, вони не визначили переможця. І зараз проходить третій тендер, і я маю надію, що третій тендер буде успішним. Тобто третій опалювальний сезон, тендер триває, так? Так, різні були питання. Ви розумієте, що тут якби все-таки бюрократія така, що кожен має право подавати зауваження, може подавати в суд, і тому ті бюрократичні процедури обов'язково треба проходити. Аж настільки довго, що 3 роки триває один тендер? В чому тут проблема, пане Ігоре? Давайте так відверто будемо говорити, так? Тому що трошки задовго, як для тендера, 3 роки. Справа в тому, що питання, ну, зразу так, питання ціни. Сума зараз стоїть максимально 130 мільйонів. Раніше вона була менша, але тим не менше. Можливо, були якісь питання в тому, що якби хтось хотів більше до цього тендера отримати доступ. Але ну, ми не можемо говорити так, що хтось мав якісь преференції, тому що процедура дуже забюрократизована, і якщо щось не так іде, от якраз через ті всі скарги, через ті всі подання в суд і інші питання, тендер проходить, результатів нема. Три роки тягнеться. Та, ще є зразу сторониць, ця бюрократизація йде, ця бюрократія? Ну, бачите, тут держава поставила ті всі бюрократичні перепони якраз для того, щоб не було можливості ні для того, хто веде тендер, ні для того, хто претендує на те, щоб взяти ту роботу, щоб не було ніяких шансів щось зманіпулювати. Але вартість зростає матеріалів з кожним роком? Вартість, так, вартість зросла. Ну, як тут питання, там кілоцькі гроші, ви розумієте, і ні для міста, ні для мешканців це ніяк дуже сильно не відчувається, тому що гроші вже давно передбачені, просто їх ніяк не поділять між собою. Про яку суму йдеться? Зараз стоїть максимальна сума 130 мільйонів гривень. Досить суттєво. Будемо сподіватися, що ніхто не захоче собі її частково привласнити. Так, бо багато підозрюють, дуже багато, через 3 роки триває тендер. Дуже багато роботи, дуже багато будівельних робіт. І я, ну,
важко навіть сказати, чи тут, ну, наскільки вигідно отримати той тендер, тому що я не виключаю, наприклад, ну, буду казати відверто, от з одним з київських фірм, керівником тої фірми я вів розмову, і він в минулому тендері він відмовився приймати участь, тому що дуже великий перелік будівельних робіт. Uh-huh. І от він подивився, він сказав, ми не встигаємо, дуже просто графік. Бояться брати на себе відповідальність і освоювати такі великі кошти, так? Ну, хто боїться, хто uh-huh. не боїться. От якраз фірма така, яка має можливості, яка повністю на то заточена і тим всім займається, uh-huh. і от вони подивилися на той проект. І налякалися. І не можу сказати налякалися, реально оцінили свої можливості uh-huh. не минулого. Ну, може вони цього разу подадуть. Це по багатьох об'єктах у Львові і на Львівщині схожа ситуація. З будівництвом об'єктів міждержавного значення, пунктами пропуску на кордоні теж таке є. Просто український підрядник боїться брати на себе відповідальність, бо сума, яка поставлена на виконання цих робіт, є дуже висока. Добре, ви сказали про ситуацію з теплоенерго, що одні львів'яни будуть платити більше за тепло зараз, інші львів'яни, які вже виходять в ОСББ, будуть платити менше. Чи можуть мешканці скаржитися до суду на теплоенерго через те, що їм доведеться переплачувати. Як відрегулювати цю ситуацію? Тому що це несправедливо. Це несправедливо, але я вважаю, і я давно всіх агітую, створюйте ОСББ. Я розумію, що питання складне, що є різні люди, і, звичайно, з тим створенням ОСББ бувають різні проблеми. Створюйте все одно. Ті, хто створили ОСББ, вони в виграшній ситуації. Тому що ОСББ контролює вхід подачі тепла і може виключати, ну, на день, на ніч включати, може ще якісь самі різні варіанти. Коли ми віддаємо себе в руки Львівтеплоенерго, то ми тільки надіємося на те, що погода не буде змінюватися часто і різко. Угу. Тому що там рішення, там вони контролюють, ви розумієте, їх подати в суд нереально. Їх подати в суд нереально, тому що, ну, це, уявіть собі, який це клопіт, і що це треба доводити. Це треба доводити ту ситуацію, яка вже відбулася, це треба якось фіксувати. Ну, дуже, дуже складна ситуація. Це надія на погоду. Ті люди, які не ввійшли, які не створили ОСББ, вони мусять надіятися, що Львівтеплоенерго цього року буде реагувати ще оперативніше і, наприклад, при збільшенні температури відключати подачу тепла. А якщо того не буде, то будуть переплачувати. Дуже часто є таке, що ті будинки, які є в ЖЕКах, вони відкривають квартирки, тому що дуже жарко. От якраз в той період, коли починається опалення. Така патова ситуація, але місто якось мало би реагувати на цю людям роботу. Людям треба реагувати, треба створювати ОСББ. Добре, давайте переглянемо відео, як загалом місто реагує на скарги своїх мешканців, на потреби своїх мешканців. І куди звертатися в разі, коли в квартирі дуже гаряче, доведеться платити додаткові кошти, а на вулиці плюсова температура і опалення не виключили, наприклад. На сайті міської гарячої лінії з початку року зареєстровано понад 20 тисяч звернень від мешканців Львова. Найбільше від районів Кульпаркова та Наукової. Майже 1000 заявок на місяць. В активній роботі наразі лише трохи більше 2000 скарг. Скаржаться львів'яни найчастіше на жахливий стан прибудинкових територій і погану роботу житлово-комунальних служб. На сторінці «Гаряча лінія Львова» у мережі Facebook теж подяк на міську господарку небагато. Тут найбільша кількість скарг про незаконні будівництва, захоплення землі, розбиті дороги та аварійні багатоповерхівки. Деяким публікаціям уже кілька місяців мешканці постійно нагадують мерії про свої проблеми, але, здається, у міськраді на них не реагують або зважають вибірково. Згадаємо лише аварійний будинок на Замарстинівській хімічній, про який «Час новин Львів» нещодавно розповідав у сюжетах. У міськраді зайнялися проблемою лише тоді, коли мешканці кілька разів написали на сторінку «Гаряча лінія». І колективне, і кожен від себе писав, і результати тільки одні обіцянки.
На графіку звернень чітко видно, найбільше скарг припадає на передзимовий період, ранню зиму, коли погіршуються дороги та бракує всім тепла і гарячої води, на початок весни, коли терміново треба прибирати те, що не чіпали впродовж довгих зимових комунальних канікул. Але скарг достатньо цілорічно. Біля будинку воду прориває, напевно, років 20 в одному тому самому місці. І це шкода і двірника, і люди, які на це працюють, там неможливо посадити ані дерево, ані травичку засіяти, ні дітям пройти. І так не проводяться великі комунальні роботи, просто залатають дірочку і все. Так само і з будинком. В підвалі проблеми стільки років. Біля будинку є сміттєвий бак, який не так часто і вивозять. Та все, дороги також, бо чоловік має машину, жахливі дороги. На Стрийській вулиці дуже жахливі. Так. Дороги – раз. Комунальні послуги – два. Ну, багато чого є. Джек нічого не робить. От іменно. Да. Бухгалтерія тільки каву п'ють, коньяки. О, де ніхто. Хто на них робить? Ми подобавляли двірникам по три під'їзди, а зарплата маленька. Все. Пані Майя живе на вулиці Драгана. Кілька років тому під вікнами її будинку один з міських депутатів влаштував стоянку. Зранку і до вечора там галас, автомобільний газ і безлад. Мешканці вже зневірилися, бо вплинути на ситуацію в місті не можуть або не хочуть. Оце, що нас більше всього турбує, тому що вікна виходять туди, і з раму з самого ранку починає, знаєте, шум. То й дуже, якщо дуже гарячо, оці випари, то все. Ну. На мобільну гарячу лінію звертається приблизно 10% міського населення Львова. Значно більше користуються додатком і соцмережами. А коли чиновники починають тотально ігнорувати людей, вони оббивають пороги львівських служб і мерії. Та часто і цей варіант не працює. Проблема затягується на десятки років, як от сміттєвий завод і паркінги. Переглянули ми відеосюжет. Пане Ігоре, ну побачили так в матеріалі наших журналістів, що гаряча лінія міста працює трошки як телефон довіри. Мешканці скаржаться, дзвонять, мають можливість виговоритися, але далі нічого не відбувається. Ніхто не реагує на їхні скарги. От ситуація з будинками. Так, місто зараз активно забудовується, будують багатоповерхівки. Дуже активно забудовується зона Липинського, проспект Чорновола. Старі будинки від цього отримують великі тріщини. Ми бачили про це відеосюжет. Ну, от як зарадити такій ситуації? Чи недоцільно взагалі, можливо, виселити людей з того будинку, щоб не було такої трагедії, як в Дрогобичі? Ви розумієте, конкретне питання, але воно дуже складне. І я вважаю, що це питання, звичайно, що можна скаржитися, так? Можна скаржитися на гарячу лінію міста, можна скаржитися на гарячу лінію області. Гаряча лінія також є в Кабміні. І хто має натхнення, хто має якогось юриста, який допоможе, може чогось добитися. Угу. Не думаю, що великий процент тих, хто таким способом чогось доб'ється. Ми за рік будемо обирати міську владу, і от я б, ключова моя пропозиція, при обранні міської ради я б казав, щоб в виконком входило по кожному представнику територіальної громади з кожного району міста Львова. Оце би було дуже важливо, і ці представники через виконком могли би дуже конкретно на багато різних речей впливати. Угу. Оскільки в нас територіальна громада – це щось таке, що воно або є, або нема, ну якби воно так дуже не фіксується, ну, але тим не менше, оскільки в Конституції записано, що територіальна громада міста обирає голову міста, звичайно, що вона би мала мати якийсь вплив. І територіальна громада може бути дієвіша від міського голови? Якщо би було якимось чином зафіксовано, що територіальна громада вводить кожного представника з району в склад виконкому, то виконком дуже багато питань вирішує. Uh-huh. І на рівні виконкому дуже багато питань, от таких злободенних, які дуже всіх турбують, можна би було вирішити. Тому що, звичайно, є міська рада, і там ми по партійному списку вибираємо різних людей. І, звичайно, там є фракції, вони якось між собою вирішують ті питання, і, можливо, дещо вони втрачають. Можливо, але кожен лобіює своє питання і перетягують ковдру на себе. А якщо б ми знали, ну, я не виключаю, звичайно, угу, що міський голова може пропонувати список
складу виконкому, але обов'язково, щоб в складі виконкому були представники територіальної громади з кожного району. Оце би було дуже важливо, і тут Львів би міг бути одним з передових міст, який би міг то запровадити. Як то зробити? Питання. Що вас наштовхнуло на думку, що повноту влади треба забрати з одних рук міського голови? Все таке складно в нас. Це, ви розумієте, це питання не те, що забрати, повнота влади в нього є. І, звичайно, будь-які питання міський голова вирішує, і в основному він вирішує через сесію міської ради. Але, знову ж таки, наштовхнуло мене на то, що формування складу виконкому відбувається на непрозорих підходах, і ніхто не знає, яким чином він туди потрапляє, і за що він відповідає, і так далі. От то, що територіальна громада має мати більший вплив, то 100%. Звичайно, що, ну, знову ж таки, ключове питання, якщо б зараз є монобільшість, якщо б монобільшість прийняла хоча б якийсь мінімальний закон, який би називався про територіальну громаду, де б було розписано, що таке територіальна громада і так далі, мінімальний. От вже було б краще. В нас навіть такого закону нема. Ну, але тим не менше, територіальна громада міста Львова є, вона має розуміти, що вона мусить мати вплив, і якось той вплив треба використовувати. Ну, ми не знаємо, насправді, коли зараз відбудуться місцеві вибори, тримають інтригу для нас, так? Але якщо вони такі відбудуться, як ви вже зараз можете оцінити цю господарку, яка відбувалася в місті Львові останні 5-6 років? Ви розумієте, все, що відбувалося, це було в рамках того, що керує міський голова Львова, і всі свої рішення він проводить через Львівську міську раду. Тобто, якщо б ми могли думати про те, що треба обрати голову міста Львова, то, звичайно, одночасно треба думати і про те, а хто ж буде депутатами. От цей вибір якби паралельний, і тут не може бути такої ситуації, що, наприклад, щось там міський голова має якусь одну позицію, а міська рада має протилежну позицію, і вони існують. Міська рада працює, міський голова веде міську раду, тобто вони працюють в симбіозі, і все, що відбувається, це є їхня спільна позиція. Звичайно, що є нюанс, що якраз виконком. От міський голова запропонував виконком, його десь там спочатку затвердили, і якби депутати, навіть депутати не мають впливу на цей виконком. Останнє питання, бо у нас дуже мало часу. Чи потрібно Львову перезавантаження влади, повне оновлення влади? Як ви вважаєте? Ви розумієте, питання перезавантаження завжди потрібне. Це чим більше перезавантажень, тим краще. І на міському рівні воно ще більш важливо, ніж на державному. Як це зробити, невідомо, тому що все одно якби партії приймають участь в виборах. Звичайно, що мажоритарники, вони мають якісь шанси і можуть також проходити. Я не впевнений, що буде якесь таке тотальне перезавантаження. Я вважаю, що при нормальних виборах ті міські депутати, які спілкувалися з мешканцями, які щось для мешканців допомагали, надавали якусь допомогу, вони все одно будуть мати більший шанс, ніж якісь нові люди, який прийде і зовсім з нуля буде щось. Тобто, моя така думка, що більшість депутатів міської ради все-таки пройде. Але змінити систему варто і надати більше прав територіальним громадам, так, щоб люди самі, можливо, вирішували свої проблеми, а не дзвонили на оці гарячі лінії міста, і, власне, нічого не змінювалося в цьому місті. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Пан Ігор Гук, голова правління громадської організації Інститут громадського захисту, гість нашої студії. Ми підсумовуємо інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.